Виявляти ворога, точно влучати в ціль, ефективно і швидко діяти в складі бойових розрахунків. На Львівщині триває польовий вишкіл майбутніх контрактників ракетних військ та артилерії. Що відбувається на полігоні, розкажуть наші кореспонденти. У небо над полем здіймається безпілотник. Його камера вже стає очима артилеристів, які готуються відбивати ворожий танковий наступ. Літальні апарати з комплексом електронної апаратури візуального спостереження та визначення координат допомагає майбутнім вогневикам не лише орієнтуватись на місцевості, але й з повітря розвідувати обстановку у полі та визначати цілі. Тим часом на зілах та тягачах на своїй позиції прибувають бойові розрахунки разом зі своєю зброєю 100-мм протитанковими гарматами рапіра. Вже за декілька хвилин військові будуть готові вести прицільний вогонь. Так, максимально наближено до реальних бойових умов, на Львівщині відбувається підготовка контрактників. Юнаки, які місяць тому вирішили стати професійними військовими, сьогодні вже управляються із серйозною зброєю – протитанковою гарматою рапіра. Її деколи називають снайперською гвинтівкою у світі артилерії. Довгоствольна рапіра легко знаходить вразливі місця на ворожій бронетехніці. А якщо біля гармати порається добре підготовлений розрахунок, то панцирникам противника краще у зону ураження гармати не потикатись зовсім. У зоні АТО батареї таких гармат результативно діяли в районі Донецького аеропорту. Тернополянин Арвіц розповідає, що треба вміти, аби командувати рапірою в реальному бою. Треба правильно подавати команди, щоб про що ти не розумів, щоб ми його розуміли один одного. Щоб бачили ціль, щоб всі поняли, куди стріляти, щоб про що був готовий до всього. Хоча ця група контрактників лише вдруге стріляє штатними снарядами, але більшість мішеней знищено. Тим не менш, севочолі викладачі кажуть, є над чим працювати. Отработка, треба подачі команди і побільше практики. Понімання того, що солдати пойдуть виконувати бойові задачі, у них є, мотивація є, захищати Україну. По завершенню стрільб розрахунок протитанкових гармат передислоковують свою зброю в тил, адже артилерія – зброя не тільки колективна, але й мобільна. А бойові стрільби на полігоні Центру миротворчості та безпеки триватимуть до тих пір, поки військові не опанують свою зброю на відмінно.